Зумисні аварії з підставлянням авто – злочин вельми поширений у буремній 90-ті, повертається. Шахраї вигадують нові, щоразу оригінальніші схеми вилучення грошей із кишень довірливих водіїв. Найвідоміше – шахрайство на окружних дорогах та складних перехрестях перекочував до нас із Росії. Зловмисники на двох-трьох машинах непомітно оточують жертву з правого та лівого боків. І один із них, наприклад, різко підрізає водія так, щоб той із переляку звернув якомога ближче до іншої підставної машини. Аби зімітувати звук зіткнення, аферисти кидають у його авто пластикову пляшку. Потім змушують водія зупинитися і підводять його відразу до їхньої машини, яка вже задалегідь мала подряпини чи вм'ятини. А тим часом шахраї шарпають наждачним папером відповідну частину авто жертви в тому місці, де мав бути удар. Пропонують не викликати ДАІ, а розібратися на місці. Перше пропозиція, що давай розберемося без ГАІ. Поскольку у нас машина очень дорогая, как правило, это иномарка, берут редкий экземпляр, который не распространен у нас, рекомендуют позвонить родственникам, позвонить тем. Значит, и вот таким образом есть случаи до 15 тысяч долларов забирают деньги. У схожу ситуацію потрапила Ольга. Зловмисники вартували на виїзді з місця паркування. Огляд закрили фурою. Коли жінка все ж таки почала повільно від'їжджати на осліп, відразу зіштовхнулася із зустрічною машиною. Начали требувати таку суму, яка нереальна при повреждении. Суму вище, ніж стоимость машини на ринку. В итоге, получается, они получили платеж от своей страховой компании, от моей страховой компании, плюс еще сумму, которую требовали, можно купить было две машины. Деякі зловмисники працюють у центрі великих міст на нерегульованих пішохідних переходах. Поки група аферистів перекриває водієвий огляд, головний фігурант комбінації, зазвичай молода дівчина або старенька бабуся, кидається під колеса автомобіля. Водій її не бачить, тож переконаний, що збив людину на переході. Він відвозить її до швидкої, полишивши місце ДТП. Через декілька днів автовласник дізнається про численні травми псевдопостраждалої та погрози звернутися до міліції. Свою невинність він довести вже не зможе. Якщо є потерпілі, то що треба визвати? Крім ГАІ, треба визвати скору допомоги, набрати 103 і сказати одразу, от є потерпілий, і ви побачите, як цей потерпілий буде з місця происшествия вбігати, сяде в їх машину і уїде. У зоні ризику перебувають водії-початківці, власники недорогих машин та автомобілісти з простроченими техталонами. Останні у разі аварії не захочуть спілкуватися з ДАІ. Аферисти дуже хороші психологи, і в них вже є напрацьовані методи видурювання грошей у своїх жертв. Жулики ж не дають йому подумати, взвесити, починається дуже швидкий прес. Прессинг связанный либо с брутальностью словесной, либо с энергией воздействия. Чаще всего это и то, и другое. То есть это громкие крики, ты вот, ты на кого там и так далее. Ты знаешь, тебе сейчас на штрафплощадку з васок это вылиться. Правоохоронці радять взагалі не розмовляти шахраями, з машини не виходити. А найголовніше – не залишати місце аварії до приїзду ДАІ. А ще не погоджуватися на пропозиції іншої сторони викликати аварійного комісара. Він теж може бути підставним. Правоохоронці радять викликати працівників лише своєї страхової компанії та самостійно телефонувати до міліції. Во-первых, он должен поставить об этом в известность милицию, потому что если этот человек сумел, так сказать, открутиться, не заплатил им деньги, то другой человек может им заплатить деньги. То есть социальная опасность в любом случае остается. Безусловно, милиция должна знать о том, что действует такая группа на таком автомобиле с такими номерами. Також можна подзвонити своїм близьким і попросити приїхати та розібратися в ситуації. Незайвим буде сфотографувати цих осіб.